Що ти хватаєш мені? Я що, ти хватаєш? Ну іди сюди, іди сюди. Що ти хватаєш? Іди сюди. Що ти хватаєш? Іди сюди, не нагляд. Пізній вечір, злива, а на околиці Києва вже кілька годин не вщухає колотнеча. Ніхто з цих людей і гадки не мав, що звичайний будній день закінчиться справжнім бойовищем. Усе почалося, коли Сергій Харчук не зміг заїхати на автостоянку, де вже багато років паркує свій автомобіль. Якісь молодики загородили йому шлях. Здавав аварійну ситуацію. І вперед їхав, машини прижимав, і назад. По газам і врізався в машину. З Геннадієм Костянтиновичем, учасником бойових дій, невідомі взагалі панькатися не стали. Побили та розірвали одяг. Залізли руками двома, схватили мене, от этого, хотіли, не знаю, витащити мене, або що, і так далі. А це один із нападників, що не побачив камеру, тікає. Це ви заважали заїзду? Я інтерв'ю не даю. Це ваша машина? Я ж інтерв'ю не даю. Це ваша машина? Машина моя. Близько 300 мешканців мікрорайону цією автостоянкою користуються вже понад 10 років. Більшість із них отримали ордери від районної влади ще у 90-х. Проте, коли поряд почали зводити багатоповерхівки, 1,5 гектара землі стали ласим шматком для будівельників. Прийшли другі люди і сказали, викидайте звідси, це не ваша земля, не ваша нічого. Вирують у нас те, що ми відвоювали, було нашими. Фактично наші двори, наші зупинки ворують. Представник будівельної компанії від коментарів відмовляється. У вас є ім'я чи ім'я фамілія? Ні, у мене ім'я фамілії немає. Я вас не приглашав, все. Поряд з охоронною вежею власників парковки невідомі вже встановили власну сторожеву будку. Вони заїжджали тралом, закидували от этот кіоск, поламали шлагбаум. Було чоловік 15 молодчиків, почали нас розбрасувати, ми просто в футбол грали. Мені нічого не залишилося зробити, як відступити. У мене були сині руки отак от тут по плечі. Порвана одежда, була міліція, Правоохоронці у конфлікт воліють не втручатися, лише складають протоколи. Хай обращаюся в райвідділ, їм там нададуть всю інформацію. Все, більше говорити нічого не буде. За словами мешканців, це вже не перша спроба силового захоплення стоянки. Під час попередніх нападів постраждало кілька людей. Проте жодної справи міліція досі не порушила. Азат Сафаров, Олександр Майданюк, 5 канал.